Вітаю вас, дорогі телеглядачі! Сьогодні розумна розмова з вами знову, і ми спілкуємося з нашою гостею, яка знаходиться за океаном в далекому Торонто, в Канаді. І сьогодні ми спілкуємося про життя українців в Канаді, про перспективи для наших громадян, які їх там чекають, небезпеки чи навпаки дуже багато переваг. Ми спілкуємося з шановною Тамілою Карпик. Добрий день, добрий ранок, Таміло. Раді вітати Доброго дня. Вас Доброго на дня, зв'язку. Шановні глядачі. Дякую. Дякую за запрошення. Так, спасибі, що відгукнулася. Спасибі, що знайшла час. Скажи, будь ласка, за весь час твого перебування в Канаді, як ти полюбила цю країну? Вона тобі стала рідною? Ну, це важке питання, тому що моя родина, батьки в Україні, мій брат, багато двоюрідних сестер-братів. Тому, звісно, що батьківщина, мабуть, залишається в серці на все життя. Там, де ти народився, там, де ти виріс, де ти ходив в школу, де ти закінчив вищий навчальний заклад і фактично прожив більшу частину свого життя. Тому Україна, звісно, в серці, так як і в багатьох інших українців, але тут чоловік, діти, тому тут, звісно, також вже якась є частинка мене і Канада, країна, яка досить така відкрита до іммігрантів з різних куточків світу, тому, в принципі, люди, які сюди приїздять, можуть, скажімо так, відчути себе і тут вдома також, тому що є і громада українська, яка традиції підтримує. Тому, можна сказати, це так, знаєте, на дві країни якесь таке відчуття. Скажи, будь ласка, а що стосується, взагалі, як ти потрапила в Канаду? Як склалася твоя доля, твій шлях в далеку країну? Чому саме було прийнято таке рішення переїзду в результаті? Розкажи буквально кілька слів про це, про початок свого шляху. Скажу відверто, я не мала якоїсь такої мети виїхати, як от бачу деякі наші співвітчизники так цілеспрямовано роблять якісь кроки, багато зусиль витрачають, коштів, на жаль, також на те, щоб виїхати за кордон. Для мене це була якась, так знаєте, більше пригода. Я подала документи на одну з програм, це Federal Skilled Worker Category, одна з імміграційних програм. І через кілька років отримала, скажімо так, документи і поїхала здебільшого заради цікавості. І якось так вже склалось, що потім вступила тут до університету. І попри те, що працювала чи вчилась тут, завжди не полишала зв'язок з Україною, завжди створювала якісь проекти. Тому я не можу сказати, що я, так знаєте, поїхала і все. Тому завжди якісь є ниточки, які нас пов'язують з рідною землею. Скажи, будь ласка, от, власне, ти кажеш багато про Україну, що вона у серці і так далі. От хочу навести приклад шанованого Любомира Гузара, нашого авторитета морального, який теж виріс, народився в Україні, але виріс у міграції. І він говорив про те, що не дивлячись на потужну діаспору в Америці, в його випадку, на те, що він зростав в такій українській спільноті, оточений традиціями, українською мовою, в спілкуванні вдома, але в цій громаді, в цьому середовищі Україна сприймалася такою рафінованою, ідеалізованою, без, скажімо, прив'язки до реальності. І діаспора, українці, які проживають за межами, вони створюють якусь свою Україну, яка абсолютно не має нічого спільного
з тим, що насправді відбувається на наших теренах. От, власне, ти погоджуєшся з цією думкою? І чи відрізняється сприйняття уже канадійців, українських канадійців, сприйняття України від реального життя в Україні? Ну, звісно, шанований мною Любомир Гузар, якого я також дуже люблю і шаную, один з авторитетів моральних українських, мав рацію, але давайте не порівнювати період, коли він жив і теперішній, тоді не було інтернету, не було такого, можливо, знаєте, ближчого зв'язку. Зараз вже є і новини, і інтернет, тому навіть при всьому бажанні бути відірваним від того, що там відбувається, ти все одно можеш бачити те, що там відбувається. Звісно, люди, які особливо раніше виїхали, вони, можливо, залишили в серці ту Україну, яку вони покинули там 60 років тому чи 30 років тому. Але останні хвилі імміграції, я думаю, вони більше розуміють і реалії, і що там відбувається, і особливо ті, хто їздить туди часто. Я, ось, наприклад, після досить тривалого періоду кілька років не була в Україні, але минулого року їздила як міжнародний спостерігач на парламентські вибори. І ось такі поїздки, особливо не просто в гості до батьків, а коли ти задіяний в якісь процеси суспільні, чи громадські, чи політичні. А звісно, вони тебе, можна сказати, так приземляють. Так? Вони, ти можеш поринути в ті реалії, не просто, скажімо, сидячи біля сайтів новин, а відчути це на власному досвіді, чи навіть якось долучитися до цих процесів. Тому я думаю, зараз діаспора вже не аж така відірвана, як людям здається в Україні. І як навіть деякі журналісти говорять, що діаспора застрягла в етно, чи щось таке я десь чула. Я думаю, що це таке хибне вже трошки уявлення. Не застрягла діаспора, діаспора дуже динамічна, дуже швидко реагує на процеси, які відбуваються в Україні, відповідно реагує з точки зору лобіювання інтересів України, це і санкції проти Росії, і надання допомоги у протидії російській агресії. Тому я думаю, що просто потрібно більше комунікувати, більше освітлювати діяльність та роль діаспори в українському житті. Ну, от, власне, Канада дійсно має таку глибоку історію проживання українців на її території, і вже випрацювалася глибока традиція стосунків і взагалі адаптації наших громадян в далеких землях. От, власне, на сьогодні я знаю, що ти дуже багато приділяєш уваги саме питанням міграції і допомоги, можливо, нашим громадянам в цих моментах. От, власне, на сьогоднішній день наскільки складно українцям, українським сім'ям знайти себе у Канаді. Я знаю, що існує дуже багато урядових програм канадійських, так, які підтримують переселення і переїзд на постійне місце проживання до Канади, але так чи інакше, які складності на шляху чекають наших громадян, які прийняли для себе таке важливе рішення? Ну, я одразу хочу зазначити, я не є людина, яка займається імміграцією. Наша організація Open World Learning, ми є організацією, яка допомагає з програмами навчання. Тобто ми організовуємо поїздки для школярів на мовні школи, а також для людей, які хочуть вступити в коледжі, в університети і хочуть здобути вищу освіту в Канаді. Люди, які знають англійську мову або французьку мову, звісно, їм легше і адаптуватися, їм легше отримати професію відповідну або свою професію тут підтвердити. Але, на жаль, хочу з прикрістю сказати, що досить багато людей ще існують в якійсь такій, можливо, бульбашці, яка якимось стереотипам, можливо, застарілим підвладна.
і, на жаль, часто попадають, скажімо так, на такі шахрайські, скажімо, моменти, коли люди, наприклад, от їм пообіцяли за великі гроші, що їх вони їдуть сюди на роботу, а виявилося, що у них була просто віза туристична, так? Або ще якісь такі моменти. А насправді вся інформація є на урядовому сайті Канади, CGC.ca, і кожна людина може сама виявити всі програми, все прочитати, і потім, звісно ж, не нарікати стосовно того, що їх хтось обманув. Але коли людина вже сюди приїхала, то тут також існують і безкоштовні мовні курси для тих, хто має документи. І різні програми підтримки щодо пошуку роботи, тобто є ресурси, які допомагають тим, хто сюди приїхав, скажімо так, адаптуватися в цій країні. Знову ж таки, це вже залежить також від професії, тому що є багато професій, які тут потрібно ледь не заново перевчатися. Наприклад, такі професії, як юристи або лікарі, їм, мабуть, найважче. Тобто, що стосується отих якихось небезпек, які чекають на наших громадян по приїзду в Канаду? От, власне, найрозповсюдженіші випадки, з чим можуть зіштовхнутися і до чого варто підготуватися, аби не стати жертвою ні шахраїв, ні потрапити у якісь складні життєві ситуації? Як до цього підготуватися, як себе убезпечити від таких випадків? По-перше, так як я вже сказала, зараз всю інформацію можна самостійно перевірити на офіційних сайтах. Під офіційними сайтами я маю на увазі урядові сайти канадського уряду, а також візових центрів у Львові та в Києві, або ж посольства Канади в Україні. Тому що зараз дуже багато є так званих консультативних таких фірм, так, які, на жаль, не завжди всю правду людям розповідають. І так як я один вже приклад навела, ось, наприклад, людині обіцяють, що це буде робоча віза, а за великі гроші ставлять туристичну візу. Це зовсім різні речі, і людина платить гроші, не розуміючи, за що вона заплатила. Другий момент це, якщо один таких з найпоширеніших, коли імміграційний адвокат в Україні каже: ну, ви подавайте через мене документи, заплатіть, а вже потім мову почнете вчити по ходу. Зараз насправді за всіма програмами імміграції потрібно спочатку здати іспит з англійською або французькою, надати документи про результат цього. Підтверджуючи. Підтверджуючи, так, а вже потім подати. Тому це також один з таких поширених стереотипів, коли людям обіцяють це. Хоча мову не так просто вивчити так швидко, аби здати цей іспит на той бажаний результат, який потрібен для проходження імміграції. Так? Також один інший такий момент – це професія. Коли ви хочете працювати саме по своїй професії, вам ще краще з України вивчити детально всі нюанси, які потрібно для цього. Наприклад, потрібно певні підтверджуючі документи, підтверджуючи якісь сертифікати ще з України зробити, аби ви вже могли тут по своїй професії далі працювати. Ось оці всі нюанси краще вивчати ще до того, як ви поїхали, аніж потім приїхати і тут вже шкодувати, що ви цього ще не знали в Україні. Так? Тобто два таких ключових моменти – це мова англійська або французька, якщо ви плануєте в Квебек, і перевірка усієї інформації, звірка, скажімо так, а не з того, що вам там сказала сусідка, друзі. І ще такий є такий, знаєте, наш момент народний. От, а моя сусідка там за рік дістала документи, але це не означає, що в неї така ж сама, можливо, ситуація, як у вас, так? Тому не завжди
той досвід, який мають інші люди, він є, може бути застосований до вашого випадку. Так? Тому потрібно завжди дивитись виключно на власний досвід, власні знання, власну освіту, тому що в кожного різна ситуація і не можна чужі ситуації приміряти, скажімо так, на свою. Дуже багато на сьогодні батьків замислюються про те, щоб відправити своїх дітей навчатися за кордон. Адже міжнародна освіта, яка визнана в багатьох країнах, скажімо так, освіта міжнародного рівня, вона більш затребуваніша і перспективніша для дитини. От, власне, що стосується освіти у Канаді, наскільки складно потрапити учневі школи, випускникові, можливо, чи уже студентові, які навчаються в закладах українських навчальних, на продовження навчання за кордон, от, власне, на прикладі Канади. От, давай почнемо з школи. З якого віку і з якого класу можна вже розраховувати і пробувати свої сили у Канаді? Насправді програми є різні, і що стосується школярів, то навіть є програми для дітей від 6 років, щоправда, це потрібно приїжджати з батьками. А уже десь так з віку 11-12 років можна їхати на літні табори. Щороку ми маємо зимові та літні програми для школярів 14-16 років. Єдина така, скажімо, недолік, що ці програми не є дешеві, попри те, що ми щороку маємо групи великі, але це не кожен собі може дозволити поїхати на місяць-два в Канаду на навчання. Але хочу відзначити, що відгуки батьків дуже позитивні, і особливо ті діти, які потім збираються вступати до вищих навчальних закладів за кордоном, після того, як вони місяць побувають тут на мовних курсах, рівень їхньої мови стає набагато вищим. І зразу скажу по собі, я як людина, яка вивчала англійську з першого класу в школі спеціалізованим поглибленим вивченням мови, я думала, що знаю англійську, але коли я вперше у США потрапила в 95-му році, я зрозуміла, що я її не так аж і знаю, тому що коли ти в мовне середовище попадаєш, тоді аж ти відчуваєш мову. І, на жаль, зараз я можу побачити навіть і по деяких перекладах наших перекладачів, або по деяких дописах навіть на в соціальних мережах деяких організацій, коли людина не була за кордоном, а вчила англійську суто, скажімо, по підручниках і зі словником, це відразу видно, це відразу відчувається. Тому потрапити в мовне середовище людині, яка намагається мову мати як свій фах, або мати з мовою справи, це, як то кажуть, маст, як на мене. Тому я би радила, якщо ви хочете інвестувати в майбутнє своєї дитини, то інвестуйте, звісно, в навчання. Так? От, власне, якщо... Що стосується студентів, є різні програми, ось, наприклад, до середини вересня можна подати на стипендію, на стажування для третього курсу. Це можуть бути різні спеціальності. Це така програма MITEX, Global Link Internship. Дитина, студент, який навчається на третьому курсі, він може приїхати на наукове стажування в один з університетів Канади. Це повністю покриття усіх витрат на ваше перебування в Канаді, і більше інформації можна знайти на сайті MITEX, це канадському сайті. Що стосується інших програм, можна також приїхати на післядипломне навчання, коли ви вже маєте освіту вищу з України. І тоді йде рік або два роки програми, і кожен державний вуз Канади дає можливість отримання робочої візи після цього, після закінчення вузу, що також відкриває шлях до імі
імміграції, тому що ви після того, як ви робочу візу дістали, вже згодом ви також можете подавати на імміграцію за провінційними програмами Канади. Це один з таких зараз найпоширеніших шляхів імміграції, тому що не всі люди мають достатньо балів по проходженню, тому коли людина вже має ще вищу освіту з Канади, то вона вже потім може дістати більше балів для проходження імміграції. А що стосується дорослих фахівців, які вже отримали освіту в Україні, але їм варто або підтверджувати освіту, або здобувати з нуля новий фах, або, можливо, починати з першого курсу навчання за своїм фахом, але вже для отримання диплому канадійського. От, власне, в цій ситуації як? Наприклад, наша організація має курси мовні для різних професій, наприклад, професія медсестра, так, там є суто медична специфічна термінологія, є курси для них, є курси для IT. Наприклад, в Ванкувері групи фахівців з IT, вони могли проходити також і стажування в провідних компаніях, таких як IBM та інших, не лише вивчаючи мову, але й отримуючи такий практичний досвід. Але тут також потрібно говорити фахово, тому що кожна професія має свої нюанси і свою специфіку. Тому цей ефір, скажімо, не є достатній для того, щоб цю тему, скажімо, розгорнуто розповісти. Але одразу скажу, що Канада – це така країна, яка, знаєте, дуже любить всілякі сертифікації, ліцензування. Тому якщо, наприклад, ти, як я вже казала, якщо ти економіст, так, тобі, можливо, достатньо буде лише тут підтвердити свій диплом і працювати, наприклад, в банку за фахом. Але якщо ти лікар або юрист, цього недостатньо. Наприклад, для юристів, які вивчали юриспруденцію в Україні, так, недостатньо просто тут підтвердити диплом юриста і стати юристом. Це треба тут ще закінчити law school, проходити шлях bar association, тобто довгий шлях пройти. Так само для лікарів. Лікар не може з українським дипломом тут зразу стати лікарем. Тому тут потрібно дуже уважно і фахово підходити до кожної професії, зокрема. І знову ж таки, якщо хтось став лікарем тут, це не означає, що всі інші це можуть зробити, тому що це і дорого, і знання англійської потрібно мати на відповідному рівні, тому потрібно завжди дивитись виключно по власному досвіду і власному підході, як ви це можете зробити. Таміла, скажи, будь ласка, що стосується спілкування в Канаді? От взагалі це країна мігрантів, де проживають дуже велика кількість різних національностей. От як вживаються ці національності під одним небом, на одній території? І дійсно, як спілкуються ці люди між собою? Чи не виникає якихось конфліктів етнічних, мовних? Наскільки спокійна ситуація в цих питаннях, тому що ми бачимо, на сьогодні в Україні дуже гостро стоїть питання етнічності і національної ідентичності, мови. От, власне, як в Канаді відбувається все пов'язане з цими сферами життєдіяльності? Ви знаєте, я це питання собі задавала вперше ще дуже давно, коли, як я вже казала, ще в 90-х роках побувала в США, також країна емігрантів, і я ще тоді собі так запитувала, як їм вдається стільком націям тут вживатися. Це, можливо, останні події в Сполучених Штатах трішки порушили, скажімо, цю ідилію з усіма рухами, які там зараз відбуваються. Але загалом США і Канада, як на мене, це такі приклади, які зуміли інтегрувати різні нації з різних країн світу. Я думаю, що перш за все в Канаді, зокрема, це верховенство права.
Закон тут понад усе. Немає значення, на якій ти посаді, який в тебе колір шкіри, звідки ти є. Законослухняність – це є, як то кажуть, головним елементом, і ти повинен, якщо ти сюди приїхав, ти маєш виконувати закон. Немає значення, з яким багажем. Так? Друге, тут в Канаді політика мультикультурності є в основі державної політики. Це не просто слова і гасла. Так? Мультикультуралізм, який, до речі, заснував Павло Юзик, канадець українського походження, він є автором цієї концепції. Вона дуже добре працює, і мультикультуралізм тут відчувається всюди. Коли ти приходиш на роботу, ти бачиш людей з різних країн. Індія, Китай, Польща – абсолютно різні люди. Водночас тут підтримуються етнічні громади, тобто підтримується, наприклад, вивчення в школах канадських різних мов. Так? Наприклад, українська, італійська, китайська, індійська. Це підтримується, зокрема, і урядовими програмами. І канадський уряд намагається ось ці традиції, скажімо, з різних культур підтримувати і фінансово, і різними проектами, і різними грантами. Зокрема, наприклад, українська громада також дістає гранти від уряду, наприклад, на проведення українських фестивалів. Так? І ми маємо контакти зі всіма політичними силами, незалежно хто зараз при владі, чи ліберали, чи консерватори. Українська громада намагається зі всіма політичними силами мати добрі стосунки і підтримувати, скажімо так, ділові відносини. І, звісно, можливо, є якісь, як і в кожній країні, проблеми, але я б не сказала, що ці проблеми на етнічному ґрунті, а це, звісно, більш такі кримінальні моменти, але, як на мене, я думаю, що, власне, ось ця політика мультикультурності, мультикультурізм, вона і є відповіддю, чому Канаді вдалося, скажімо так, інтегрувати різних людей з різних куточків світу, і вони стають канадцями, але з іншого боку вони і зберігають свою культуру, свою мову, свої традиції, і всі ми, як то кажуть, один одного підтримуємо. На український фестиваль приходять люди з різних етнічних груп, і китайці, і сірійці, і різні, тому ми, скажімо, один одного так, welcome завжди. А то, власне, українська громада і українська діаспора в Канаді дуже потужна. Ми вже говорили кілька слів про це. І ти багато подорожувала світом, ти маєш можливість порівняти, скажімо, комфортність для проживання українців в тій чи іншій країні. Власне, в нашій конституції записано напрямок на євроінтеграцію. Я знаю, що ти є автором книги «Євроінтеграція України. Місія не здійснена». От, власне, як ти вважаєш, як дослідниця уже цієї тематики, людина, яка може порівняти різний досвід, як ти оцінюєш перспективи України на шляху до євроінтеграції? Чи правильно було обрано цей шлях? І чи достатня кількість тих кроків, які робляться на шляху до досягнення цієї мети? От твоя фахова думка з цього питання. Я не знаю, чи людям цікаво всі ці інтеграційні теорії, так, які я досліджувала, але, наприклад, напевно, пересічній людині цікаво, а що мені дає ця євроінтеграція. Тому що, якщо зайти на урядовий сайт, то все красиво написано, є угода, є всі перспективи, але чи людина відчуває ці всі переваги на собі, так? Як на мене, безвіз – це, звісно, один з тих елементів, який був великим проривом. Це треба віддати належне і українській владі, і Євросоюзу, який це для нас, скажімо так. Ну, тому що навіть в порівнянні з Канадою, так, якщо ти можеш сісти і поїхати в Францію по закордонному паспорту, а в Канаду чи у США тобі довго доводиться отримувати всі візи, всі документи. Це, звісно, безвіз – це був один з таких самих. Але, як на мене, звісно,
рівень життя українця дійти до тих параметрів, які є в Євросоюзі, ось це над чим потрібно ще працювати. Тому що одна справа гарно на папері, а друга справа, чи ті реформи, які ми декларуємо, впроваджуються в реальному житті. Так, на жаль, ми бачимо, що, можливо, в центрі, в Києві люди якось більше це відчувають, але коли поїхати в якесь маленьке місто, і, наприклад, мій рідний Тернопіль, який, на жаль, є одним із, скажімо, де найнижчі зарплати по Україні, люди не мають роботи, закриваються великі підприємства. Напевно, ось ці моменти, знаєте, такі практичні і приземлені, вони більше хвилюють, ніж ті асоціаційні угоди, які підписані, так? Але хочу віддати належне, як людина, яка працювала в цьому напрямку і в Києві, в органах влади, що напрям євроінтеграції в нас активний, а і Міністерство закордонних справ, і інші органи влади працюють. Інше питання, що Євросоюз – це така досить складна структура, де багато країн, з кожною, зокрема, треба працювати. Тому, я думаю, не так потрібно фокусуватись на вступ чи не вступ, а фокусуватись на тому, чи той рівень життя, який мають громадяни, члени Євросоюзу, буде в якомусь швидкому майбутньому доступний для громадян в Україні. Коли цей рівень життя буде досягнуто, тоді, напевно, і євроінтеграція легше, скажімо так, буде досягатися. Ну, і дивися, можливо, вже завершуючи нашу розмову, існує така думка, можливо, вона не дуже приємна для людей, які проживають за кордоном. Тут українці, які живуть на території етнічній, кажуть, що дуже просто за кордону любити рідну землю і жити в комфорті, не дбати там про хліб насущний щодня і мати дуже сприятливі побутові умови. А спробуй любити Україну, переживаючи всі ці труднощі тут на місці, і, власне, в чому полягає патріотизм більший. От ти, будучи вже стільки років за межами України, як ти вважаєш, чи мають ці слова рацію, і чи ти можеш заперечити навпаки і внести якісь свої корективи в цю думку? Я думаю, що люди, які це говорять, говорять це до того моменту, поки вони не спробують на своїй шкірі, що таке приїхати за кордон, скажімо так, в чужу країну, де на тебе ніхто не чекає, де тобі нічого, скажімо так, на тарілочці ніхто не принесе, де люди, які, скажімо, також мають вищу освіту, мають досвід, мають гроші дуже часто, більше, ніж українці, так, які приїжджають сюди і також в пошуках долі, так, і це таке, знаєте, хибне, на жаль, стереотипне мислення, але я думаю, що останні кілька років, особливо в зв'язку з російською агресією, Майданом, так, наші українці могли переконати, що українці за кордоном абсолютно не такі. Тому що ми, особливо коли Майдан був і перші роки агресії, ми що тижня, що вихідних, якісь акції на підтримку Україні. Є багато проєктів. Це і підтримка лікарень, це і підтримка війська. І ми, зокрема, як наша організація «Четверта хвиля», ми кілька років поспіль вже проводимо марафон для дітей в Україні, висилаємо кілька тонн гуманітарної допомоги для діток-сиріт, для діток, які втратили батьків на сході України під час війни. Ці мами мені постійно пишуть, дякують за підтримку. Тому, знаєте, як то кажуть, хай собі хтось щось говорить, але українці за кордоном далі відчувають свій зв'язок з батьківщиною. Багато з них є активних, багато підтримують різні програми, різні проекти. От навіть і зараз в зв'язку з ковідом діаспора в США і в Канаді дуже багато долучилася до підтримки медиків. Зокрема, і на Західній Україні, і наша, я, наприклад, особисто також підтримувала деякі проекти. Тому
На жаль, це таке хибне уявлення, і не всім тут легко, не всім тут зразу все вдається. Комусь досі не вдалося, наприклад, працювати по своїй професії. Тому ці моменти, вони, хоча мені, наприклад, особисто зрозуміло, тому що коли людина в Україні живе на там низьку зарплату або не має можливостей, в неї віддіччю, звісно, є різні думки, тому я насправді нікого не засуджую. Але зараз світ також відкритий, світ можливостей. Я думаю, що кожен може досягнути того, чого він хоче, якщо він поставить собі за мету. А чи то в Україні, чи то за кордоном. А головне, скажімо, відкрити очі, відкрити думки до позитиву, і головне діяти, не просто, знаєте, сидіти і плакати, тому що я теж люблю так посумувати, поплакати, інколи в депресію легенько зайти, особливо останні кілька місяців, напевно, такі вони досить були важкі для всіх в світі, не тільки в Україні. Але потрібно себе з цього стану якось вчасно виводити, так? Тому я бажаю всім краянам, всім в Україні позитиву, добра, здоров'я, звісно, і я думаю, що все буде добре з Божою допомогою. Та Мілочко, і на завершення, от поділися, будь ласка, своїм рецептом, що допомагає зберегти там далеко українську ідентичність? От ти маєш двох діток чудових, як ти їх навчаєш українському, як ти їм передаєш свою любов до своєї землі, до рідної землі, батьківщини? От які твої лайфхаки? Ну, мої діти вже говорять англійською між собою. Їм 5 і 6 років, але в нас вдома українська мова. Ми з чоловіком намагаємося говорити з ними українською. Вони ходять в українську суботню школу, де я також є вчителем. І в нашій суботній школі ми насправді підтримуємо традиції. Ось минулого року ми організували концерт пам'яті Володимиру Івасюку. Щороку проводяться Великодні вечори, Різдвяні, Шевченківські вечори. Тобто, хто має бажання, Канада – це така країна, де дуже, скажімо, легко вивчити українську. Навіть тут люди зі Східної України, які приїздять, які українську в Україні не вчили, вони приводять дітей в нашу українську школу. І хоч вони самі, можливо, російськомовні, багато з них, ми не заперечуємо, вони собі можуть між собою вдома говорити російською, але ми просимо в нашій школі говорити українською. І в нас в Торонто, як ви вже сказали, велика діаспора, багато є культурних центрів, ансамблів українського танцю, хори, тобто при бажанні тут можна себе, як то кажуть, і не забути мову, і розвивати. І ті колективи, які тут, вони є одні з найкращих в світі, вони їздять на гастролі по світу. І дитина, яка виросла в Канаді, українська дитина, вона виростає з українським, скажімо, корінням. Ось, наприклад, зараз посол Канади в Україні, пані Лариса Галадзе, вона, до речі, її батько відомий священник з Тернопільщини, до речі, вона також українською вільно спілкується. На День Незалежності записала відео свого Бремптона, до речі, тут в Онтаріо, де вона батьків відвідувала, і вона чистою українською мовою записала вітання. Тому при бажанні завжди можна своє коріння, скажімо так, зберігати, слухати українську музику. До нас часто приїжджають гурти українські. Ось останній, пам'ятаю, концерт «Без обмежень», від якого я просто, скажімо, ловила кайф. На жаль, відмінили концерти всі зараз, але минулого року дуже багато було. Тому, особливо зараз, в час інтернету, коли ти можеш відкрити YouTube і слухати казки українські від українських авторів, чи там читати мультфільми, книжечки дитячі, це все дуже доступно. І було би тільки бажання, скажімо так, не лише в Канаді, а й в Україні. Так, власне, в Для першу тих, чергу. хто каже, що важко вивчити українську, так.
любити своє, так, і твоя поява, скажімо, в нашому ефірі ще є підтвердженням такої гарної думки, що нашого цвіту по всьому світу. От, власне, дуже тішимося тим, що Україну представляють такі потужні люди в світі, і ми відкриваємо сьогодні нашою програмою таку рубрику спілкування з українцями, які живуть за межами нашої країни, і які можуть поділитися своїм Можу навіть досвідом. порекомендувати ще кількох людей, які можуть стати гостями вашого ефіру. Дякуємо, дякуємо. Будемо дуже за це вдячні. Спасибі велике за сьогоднішню розмову, за гарні поради, за цікаву інформацію. Ми бажаємо вам процвітання, не втрачати гарного гумору, чудового настрою, незважаючи на таку відстань від рідної землі. Дійсно, сьогодні маємо можливість спілкуватися різними засобами технічними. Тому ще раз велике спасибі і до наступних зустрічей. Дякую, дякую, Юля. Вам, шановні глядачі, я дякую за увагу і до наступних зустрічей в розумній розмові. На все добре, до побачення.